А от 13 моляків потрапили до лікарні Велічівську Одеської області. Всі вони вихованці одного дитячого садка. У всіх харчове отруєння. Кого вирішили за це покарати, з'ясовували кореспонденти событий. Софійка та Іванка сьогодні вже почуваються добре. Та ще напередодні, кажуть батьки, мучилися через високу температуру і біль. Рвота, понос. Діти лежали, ну, без сознання практично лежали. Я тут боляла, коли я проснулася в садики. Діти віком від 3 до 5 років з ознаками кишкової інфекції почали потрапляти в лікарню ще в середу ввечері. В садочку цього дня їли каші, котлети, овочевий суп, персики. Зі 115 вихованців Велічівського дитсадка «Перлинка» ушпиталили 13-х. Ще 5-х лікують удома. Попередній діагноз – дизентерія. Та, за словами медиків, малі вже одужують. Состояние детей средней тяжести, но отмечается хорошая положительная динамика. Все дети с температурой от 36,9 до 37,2, рвоты нет, полей в животе нет. Сьогодні садочок порожній. Після групового отруєння його закрили на генеральне прибирання, а санстанція взяла пробу продуктів харчування і змиви. Вже виявили кишкову паличку, чекають на остаточні результати. Спеціалісти планують завершити дослідження за кілька днів. Учитывая то, что из 8 детских групп детского сада, дети, заболевшие, есть в 5 группах, это какой-то внешний занос в эти группы либо из детского, сада, с камбуза, с пищеблока, либо занос в сад за счет доставки продуктов питания. Санстанция уже звернулася до прокуратуры та облдержадміністрації с вимогою оштрафувати завідувачку садочка и тамтешню медсестру. Та керівництво дитячого закладу своєї провини в ситуації, що склалася, не вбачає. Все по тем нормам технологическим и санитарным, как предполагается. Дитячий садок обіцяють відкрити після дезінфекції і завершення розслідування. Ірина Яковлєва, Юрій Станков, інформаційна програма «Событія» і Ілічівськ.